щоб місцеві корумпіровані еліти убрати від корумпірованої кормушки. Ось вот так він вот описав законопроект. О чем этот законопроект? Це ти так дуже, ты... дуже м'яко сказав від корупційного корита відтягнути за вуха, да, якщо говорити да. чесно. Ми ж бачимо, хто виступає проти цього закону, за Хто виступає? Все. От общество поділено приблизно 50 на 50, или я не прав. Виступає дуже активно проти місцева влада. Це виступає проти мер кличко. Ми бачимо, як забудовується Київ. Виступає Не, ну, кличко, лідер ОПГ. Я об этом говорю десять виступає лет. проти мер Львова Садовий, і ми бачимо, що відбувається зі Львовом. Я говорила з Львів'янами. Вони ну. Вони взагалі не задоволені тим, що відбувається у місті. А проти мер Дніпра, ну тобто, всі великі міста, де є забудова, вони ну вони проти а Ну, тому, тому що ви забираєте у городов. правильно я розумію, для прости простим язиком для людей. що ви забираєте у городів, що мери великих городів виступають проти тебе. І така кампанія, активна проти цього закону. Що не так ну, по перше, ми для великих міст і взагалі для всіх громад ми вводимо новий обов'язок. Він не подобається ні кличко, ні садовому, ні Філатову. Ми в законі дуже чітко прописуємо, що в громадах постійно і обов'язково проводиться моніторинг всього, що там будується. І в рамках цього постійного обов'язкового безперервного моніторингу. А виявляється незаконне будівництво, самочинне будівництво це те, що будується без дозвільних документів, це те, що будується на земельній ділянці, яка не відводилась під таке будівництво, або цільове призначення такої ділянки не відповідає тому будівництву, яке ведеться. Це коли порушуються містобудівні умови та обмеження і будуються замість чотирьох поверхів, оті 12 і із них там вісім називаються як антресолі, Да, ми ж пам'ятаємо цей будинок у Києві на вулиці Мирній. А це коли. Порушуються там і щільність, і коли порушуються там грубі порушення в проектуванні. І всі ці речі місцева влада вона зобов'язана буде промоніторити всі порушення внести до електронної системи. І все це ці, ці, ці порушення будуть бачити громадяни, буде бачити міністерство розвитку громади територій, а будуть бачити правоохоронні органи обов'язково. Да. Вони, ну, вони може, ну а як вони побачать, якщо ці дані не вносяться до єдиної електронної системи, це все буде на єдиному, на єдиному ресурсі, який є дуже публічним, і це все можна дуже дуже швидко побачити. Mm. Сумнозвісних будинках вицехівського. Ну пам'ятаєш, mm. одночасно там щось yeah. 50 будинків по. У всьому Києві Києву ростуть як гриби, будуються там без документів біля один, там біля транспортних, там де трамваї ходять, і інший там, десь взагалі там дуже впритик до якоїсь там іншої будівлі. Тобто там, де будувати взагалі там не можна, місцева влада не бачить. Якби цей закон діяв, місцева влада обов'язково повинна була внести в систему ці дані, Фіксується, що це там незаконне будівництво. Вони би вийшли на перевірки в результаті цих. Перевірок, щоб там перший поверх не був би збудований, вже ці будівлі були б знесені, і не було б шуканих інвесторів, не було б людей, які на сьогодні, в мене, до речі, завалена пошта. Ну, надзвичайно, там місто Київ це лідер стосовно людей, які свої квартири. Так і не отримали, і місцева влада вона нічого не робить. кажуть, це не ми у Кербу. Це не ми, Аркада. Це не ми, Войцехівський Це не ми. Оці всі там будинки, які на сьогодні стоять або підключені за промисловим тарифом до що стосується електроенергії, або взагалі без підключення до каналізаційних мереж, таке є. Або будинки там без ліфтів. І все це не ви. Ну це точно, точно там не місцева влада. Вони кажуть, ми нічого не бачили, ми нічого не можемо зробити. Йдіть до правохор. От 5655 uh, закриває можливість місцевій владі не реагувати на те, що відбувається на їх територіях. І це перше, що не подобається ну, звичайно місцевій владі.